Як провести в Україну що завгодно? Дуже просто. Платиш 300-500 євро і хоч банани, хоч картини Порошенка вези. Та на кордоні з Угорщиною схема, що озолочувала місцевих смотрящих, дала збій. Десятки мікроавтобусів не пускали в Україну. Обурені люди, серед яких були і звичайні контрабандисти, підняли такий бунт, що тимчасовий голова української митниці Ігор Муратов і головний прикордонник Сергій Дейнеко особисто прилетіли на кордон домовлятись. На чому потиснули руки і яка схема тепер працюватиме на кордоні, вже знає Олександр Крижанівський. Бунт на кордоні. Водії з посилками від заробітчан заблокували в'їзд в Україну. Тут почнеться зараз другий майдан. Спроба легалізувати сірий бізнес чи перерозподіл прибутків. У нас не працює закон, у нас не працює нормативні акти, у нас хтось про щось домовляється. Чим закінчиться протистояння людей та влади? Поїхали! Давай! І хто роками набивав свої кишені замість державного бюджету? Хто до тебе підійде, з тим і домовляєшся? Загальні обсяги контрабанди, вони складають від, за різними оцінками, від 3 до 4 мільярдів доларів втрат для державного бюджету. За якими правилами будуть возити гостинці з Євросоюзу? І як легалізація ринку посилок від рідних за кордоном вдарить по ваших сімейних бюджетах? Останній день весни може стати останнім днем оборудок закарпатських митників. І звідки не їду? Ні з Карибів, ні з Кипрів, ні з Через СБУ та поліцію, які приїхали проконтролювати їх діяльність, зупинилася схема, що працювала десятиліттями. Ситуація, яка сьогодні складається на кордоні, вона не є новою, вона є постійною. Просто питання тільки в тому, коли домовилися, з ким домовилися, на якому етапі домовилися. Відчувши, що пахне смаленим, митники почали працювати за законом, поставивши перевізників, що заробляють, возячи посилки з ЄС, а переважно з Італії, перед фактом – потрібно платити в бюджет 1 євро з кожного кілограму вантажу. Я такий самий, як ти. Євро 40. Євро 40. Так. Почало 80 копійок, потім євро, потім євро 40. Але перевізників це не влаштувало, і вони перекрили кордон. Нікого не пускаємо! Ні фури, нікого! Та навіть скинули з дороги автівку прикордонників. Щоб заспокоїти протест, довелося викликати поліцію та Нацгвардію. А коли нічого не вийшло, з Києва прилетіли головний прикордонник Сергій Дейнеко разом з тимчасовим очільником митників Ігорем Муратовим. Було скільки пасажирів? Було 5 пасажирів. 5. Це особисті речі? 5 пасажирів? Я такого не говорив. Лише після перемовин із ними, зійшовшись на ціні розмитнення в 55 центів на кілограм, десятки бусів погодились платити. Ви ж розумієте, що передачі вони підлягають під певні оподаткування і сплату митних платежів. Ми согласні. Согласні? 0,55 нормально? Так, нормально. Головний митник ЧОПу звітує про перемогу. Кожна автівка – це 15 тисяч гривень в бюджет. В середньому виходить сплачувати з автобуса десь в середньому від 12 до 16 тисяч гривень, в залежності від кількості товару, від його, скажімо, від якості. І за одну лише добу вдалося зібрати чималеньку суму – 2 мільйони 300 тисяч гривень, з яких понад 1,5 мільйона – з італійських бусів. От тільки ця подія може стати серйозною проблемою для охоронців кордону і наповнювачів бюджету. Губернатор Закарпаття прямо говорить, раніше ці гроші йшли в чиїсь кишені, а не в бюджет. Були якісь певні корупційні схеми, які формували незаконні обсяги цих платежів в кишені
посадових осіб, але не в бюджет держави. Перевезення посилок та товарів під реалізацію, прикриваючись посилками, давня схема, на якій перевізники скоріше дійні корови, ніж бенефіціари. Для того, щоб ці схеми працювали, задіяно дуже багато різних структур. Це і СБУ, митниця, звичайна податкова, може бути прокуратура, може бути суди. На камеру водії, мабуть, боючись наслідків, лише натякають на данину для митників і прикордонників. Без деталей. Як раніше возили? Домовлялися і возили. Були ціни помірні. Як виглядало це домовляння? Ну, кожного по-різному. Та ми знайшли водія, який розкрив усі секрети бізнесу поза законом. На умовах анонімності Сергій називає розцінки закарпатської митниці. Якщо ти везеш товар, допустимо, і ти не хочеш, щоб тобі машину відкривали і провіряли, що ти везеш, то сума висока, від 500 євро. 500 євро і вези, що хочеш. Тих, хто так робить, розповідає Сергій, не більше 20%. Інші дійсно возять посилки заробітчан, але й вони платили данину. Оце ви підходить або митниця, або контрабандист, дивлячись на загрузку, з якої ти приїхав, наскільки загружена машина, і від цього формується ціна, яку ти маєш заплатити. А скільки, якщо ти везеш просто посилки? Просто посилки, там ціна теж від загрузки, від 100 євро. Запитуємо, хто ж такий контрабандист, і отримаємо несподівану відповідь. То людина, яка має з контрабандою боротися. Контрабандист – це посада на митниці. Це люди в чорній формі. Це ті, які провіряють багаж на наявність контрабанди, ну, заборонених товарів. Та замість того, щоб боротися, заробляє. І заробляє гарно. Кількість цих італійських бусів, як і наших людей в Італії, чимала. Скільки бусів, наприклад, через КПП ТИСа проходить із тими італійськими товарами в місяць? 1000. Якщо взяти середню таксу в 400 євро з буса, то лише за місяць заплющені очі охоронців кордону – це 400 тисяч євро або ж 12 мільйонів гривень. Майже 150 мільйонів на рік – потенційний прибуток бюджету. І гроші, які йшли комусь в кишеню. І це були не лише люди в формі, а й хлопці в спортивних костюмах. Була ситуація, коли я приїхав, не заплативши. Ну, я так зрозумів, що митник одразу повідомив людей, які кришують цей весь бізнес на митниці. Я проїхав цей кілометр, мене вже на заправці чекали. Під'їхала машина в цивільна, і вийшло двоє людей, які мені, ну, скажімо так, погрожували через мої неправильні дії, бо я не заплатив. Та не місцевим криміналітетом єдиним. В групі перевізників дізнаємося, що від 50 до 150 євро щотижня віддають італійським бандитам. Оце ж тільки за те, щоб не спалили тобі машину і дали нормально працювати. По суті, місцеві мафії податок такі. Та не місцеві, це українці. А, тобто... Українська мафія. Схоже, заробітки бувають різними, як і в Україні, так і за кордоном. Та в цьому випадку водії платять данину і вкладають її у вартість посилок для наших жінок, бо саме вони переважно і працюють в Італії. Їм же й доведеться заплатити податок у бюджет. В групах перевізників вже пишуть про ціну в 1,5 євро за кожен кілограм посилки. Хоч ще минулого тижня середня ціна була 1 євро. І самі перевізники вже говорять про те, що можуть втратити роботу. Якщо вони це закривають, автоматично що ми лишаємося? Без доходів. Перевізники посилок вже готові обговорювати з владою легалізацію і ставати поштовими операторами. За скільки можна прийняти ці зміни в митне законодавство? За пару днів. От. А за скільки можна прийняти? Можна прийняти також за пару днів, якщо буде сприятлива ситуація. Головне, щоб на 400 тисяч євро в місяць не поклав око черговий чиновник, який найближчим часом очолить поки обезголовлену митну службу.